Є перші позитивні ознаки стабілізації економічної ситуації. Третій квартал продемонстрував незначний ріст на рівні 0,5% валового внутрішнього продукту. Ми сподіваємося, що завдяки нашій програмі реформ і завдяки продовженню всіх необхідних заходів по економічній стабілізації, наступний рік буде роком поміркованого економічного зростання, і прогноз по росту валового внутрішнього продукту на наступний рік – це 2%. Окремо хотів би зазначити про те, які підвалини економічної стабілізації вже зараз створені. Один з індикаторів – це золотовалютні резерви країни. Нагадаю, що ця цифра була в районі 6 мільярдів доларів. Сьогодні завдяки нашій співпраці з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, з міжнародними кредиторами, з урядом Сполучених Штатів Америки та Європейським Союзом, і завдяки тим коштам, які ми отримуємо, загальний обсяг золотовалютних резервів склав більше 13 мільярдів доларів, а загалом 13,3 мільярда доларів. На валютних рахунках уряду також знаходиться сума в розмірі близько 1,8 мільярда доларів. Завдяки нашій широкій програмі реструктуризації боргів і списанню низки боргів, також дам вам цифри щодо загальної заборгованості – державний і гарантований державою борг. Цифра станом на момент, коли я став прем'єр-міністром України, сягала 73 мільярда доларів США. Станом на сьогоднішній день загальний обсяг боргу України зменшився до 65,7 мільярдів доларів США. Нагадаю, що нами була проведена операція з реструктуризації боргових зобов'язань. 20% боргу з загального периметру 15 мільярдів доларів було списано. Також борги були перенесені на 4 роки щодо виплати основної суми боргу, який передбачався нашою програмою з Міжнародним валютним фондом.